300 пакунків підготував благодійний фонд «Карітас» у рамках щорічної акції «Великодній кошик». Частину роздали, частину розвезуть нужденним додому. Більше знають наші журналісти. Акція «Великодній кошик» давно стала традиційною. В рамках заходу потребуючим безкоштовно роздають все те, що має бути в святковому кошику. Яйця, кільце ковбаски, власне паску тощо. А ще олію, муку, печиво й інші продукти. Все завдяки місцевим підприємцям, розповідає очільник Коломийського «Карітасу» отець Сергій Трефяк. Ми бачимо у себе на місці, та, що є звернень набагато більше. Та, цього року, і, звичайно, на порівнянні з карантином, який був минулого року, коли ми мали більше тисячі звернень, та цього року менше звернення, але на загал люди стали ще бідніші. Але і ця світова статистика показує те, що в цілому світі загострилися соціальні проблеми. Та це стосується насильства сім'ї, але це стосується загального збідніння людей. На подвір'ї «Карітасу» людей зібралося чимало. Вік – від малюків до бабусь і дідусів. Разом вони помолились і аж тоді працівники фонду роздали пакунки кожній сім'ї. Це важлива складова акції, наголошує владика Коломийської української греко-католицької церкви Василій Івасюк. Це означає не тільки дати їсти і на тому, а це означає, щоб людей звернути до молитви, до духовності, повернути лицем до Бога. І тоді для нас стає, що ми стаємо багатими. Морально, духовно. Я бажаю нашим людям, щоб якнайбільше чинили милосердя, щоб з любов'ю сталися той, хто тримає протягнуту руку, чи не має що одягнутися, чи не має там що з'їсти, чи там є нині розчарований в чомусь. Підтримати треба. Після спільної молитви слово попросила жінка середніх літ. Її звуть пані Любов. Вона хотіла подякувати працівникам фонду за постійну підтримку та привітати їх з прийдешнім святом Великодня. У цю скрутну годину, щоб ми пам'ятали, що не тільки Пасха є, але є добрі слова. Велике спасибі працівникам, велике спасибі отцю Сергію і гарних великодніх пасхальних свят, але побажати вам медного неба над головою. І сказати, що ми дійсно повинні пам'ятати, що наша Україна буде багатша, якщо ми будемо чимнішими. А пані Галина отримує пакунок уже другий рік поспіль. Каже, вдячна «Карітасу» за опіку. «Карітас» дуже нам допомагає. Кожного року дає нам кошики. І це, і дуже дякуємо вам. І їм, і що вони нас підтримують. Матеріально. Поздоровляю всіх коломиян з Пасхою і щоб вони були здорові. Бажаю їм здоров'я, щастя і всього найкращого. Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.